Виставка під назвою «Барвісті джерела» відкрилася у музеї образотворчих мистецтв імені Олександра Білого. На ній представлені роботи чорноморських художниць, матері та доньки Алли і Нателли Діасамідзе, а також Валентини Вербовецької. Три художника об'єднілись в одну виставку. Два із них – це одна сім'я, це одне направлення в народному мистецтві – орнамент, ватинанка. І Валентина Вербовецька – це я, на живопись. От, казалось би, живопись і народний рисунок, букет, чим же вони об'єднені? А об'єднені вони, от, як сказано в названні виставки, одним істочником. Це одним істочником із народні джерела, народний рисунок, народна символіка, її корні, її преобразування, її змінення, її представлення в сучасній формі, в сучасному світі, як оформительська і як інтелектуальна основа. Мої роботи представлені – це портретна живопись. Это исторические портреты Софьи Островской и Мотри Кочубей. Это аллегорический образ «Теплая земля», «Пробуждающаяся земля». И жанровая работа «Рости коса». На відкриття виставки було сказано багато теплих слів у адресу художниць та їх робіт. И здесь, среди этой экспозиции, член Союза художников, это Диасамидзе Алла Григорьевна, которая задает, как говорится, тон, показывает свое мастерство, свои уникальные такие красивые работы декоративного искусства, ветинанки, какие красивые, украинская тематика, красивая, очень художественная такая, такой ажур красивый. И очень впечатление хорошее такое складывается у этой выставки. Ее дочь выставляется, показывает свои работы. Это для меня новое такое ее творчество. Ну, думаем, что придет слава, как говорится, и к Неонелле. Вербовецкая показала свои работы. Вот, тоже тематические портреты, фигуративная композиция, тоже интересная. Выставка получилась такая скромная, цельная. Вот. Ну и впечатляет, хорошее впечатление вкладывается от такой цельной, хорошей выставки. Для тих, хто любить та цінує українські народні мотиви у творчості, ця виставка дає можливість побачити їх у різних аспектах. Дуже цікава виставка, дуже добре знаю, давно знайома з Аллою Григорівною Діасамідзе. До речі, дивлюся, вона свою доньку вже навчила теж петриківському розпису. Справа в тім, що тут у них петриківський розпис і багато ветинанки. Ветинанку я пам'ятаю з дитинства. Я навіть, ми малі були, росли маленькі, і ми не знали, що це таке слово ветинанка. Що... Але у кожній хаті біля ікони обов'язково висіла така з бумаги вирізані картинки. Квіти, пташки. Ми не знали, що це таке, але завжди в кожній хаті ми цим любувалися і задивлялися. А потім постарше стало, то вже зрозуміло, що це ветинанка. І сьогодні дуже цікаві роботи, дуже зроблені від душі, від щирого серця. Дуже цікаві картини. Я би хотіла, щоб багато хто прийшов і подивився. Знаєте, від них теплом віє, від них якесь таке тепло, таке бажання от жити. От квіти, пташки. От пташки, таке враження, що пташки зараз заспівають, квіти зараз до тебе заговорять і щось тепле, добре скажуть. Відвідати виставку «Барвісті джерела» у міському музеї образотворчих мистецтв імені Олександра Білого та ознайомитися з народним мистецтвом чорноморських художниць можна буде до 1 жовтня.